коротенький огляд горішків сорту Нокіоне, італійська селекція. Ось такого плану горіх. Даний сорт хороший запилювач. Із плюсів добре загружається, дає хорошу силу росту. Якщо взяти по горіху, горіх середнього розміру, наподобі щось по вазі і розміру, як каталонський і барселонський, плюс-мінус в тих районах, але має один суттєвий мінус. Суттєвий мінус – це є груба скорлупа, товста, найтовстіша із італійців, і дуже маленький вихід ядра. Але по врожайності досить такий хороший показник. Бачите, яку кількість горіха закладає в кластері. Ось так виглядає Нокіоне. Ось дивіться, поодиночні горіхи вже будуть крупняки. Нокіоне.